чекали президента і власники транзитних авто. До 21 серпня вони мають розмитнити свої євробляхи, а згодом їх чекають штрафи. Кажуть, якось в Ужгороді Володимир Зеленський, ще будучи кандидатом на пост гаранта, пообіцяв їм лояльне розмитнення. Що будемо, звісно, добиватися, щоб уряд, я маю до президента ініціював, уряд подержав, щоб зробили нормальну розсумошку, щоб люди просто-напросто могли спокійно, без, скажімо, радикальних мір, там, без всякого там, просто піти нормально розтомовитися. Зібралися на КПП Ужгород. Приїхало сюди кілька десятків жителів. Всі на нерозмитнених автівках. Готують банери, хочуть почути від президента, чи той не змінив своєї позиції. Це було лютий місяць майже, чи як? Лютий. Приїжджав з концертом. Є, і в них є той ролик, і в нас є ролик, у них є ролик, у Фейсбуці є ролик. Він сказав, що да, я розумію теж, що не може бути в державі з найбільшими зарплатами, найменшими зарплатами в Європі. Після представлення нового очільника ОДА пересічникам таки вдалося поспілкуватися з президентом. 22 числа, тобто серпня, вступають в дію ці драконівські закони, які почнуть, по яких людей можуть почати притягувати до відповідальності. Відповідно дати Національна поліція як суб'єкт правоохоронної діяльності буде виконувати ту норму закону, яка вступить в силу. Потерпіть. Хлопці, потерпіть, ми можемо вам пообіцяти, що ми вирішимо цю проблему, як тільки у нас буде рада. Як будуть інструменти? Да. Ми це знаємо, що так. Якщо буде, ми знайдемо інший інструмент, раніший інструмент, ми теж це зробимо. Я би а власне, чи виконує свої обіцянки гарант, покаже час. Тим часом власники євробля готують до глави держави і письмове звернення. Підписи в процесі збираються. Закарпатська область вже зібрала.